І зараз з нами на зв'язку Олег Осуховський. Він є представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат України, позафракційний. Пан Олеже, доброго дня. Як мене чуєте? Вітаю вас, вітаю. Приємно вас чути, пане Олеже. Що скажете про, взагалі, про мову пана Зеленського і як ви поставилися до його фрази, що він розпускає Верховну Раду України восьмого скликання? Прошу, будь ласка, слухаємо вас. Ну, що стосується його промови, ну, промова як промова, тут про що говорити? Тут треба дивитися вже на дії пана Зеленського, як він на посаді президента буде виконувати свої обов'язки. Ну, нас, наприклад, цікавить, як пан Зеленський буде перше закінчувати війну, як буде розвиватися і чи буде взагалі підйом економічної ситуації в Україні. Як він сьогодні, зокрема, і згадував про українських заробітчан, чи він буде ініціювати програми повернення заробітчан до України, як він буде боротися з корупцією і, зокрема, в адміністрації президента, в міністерствах і загалом, чи він зможе об'єднати всі ті антикорупційні органи, бо для чого ми створювали антикорупційні органи? Для того, щоб зламати цю гнилу корупційну олігархічну систему. І, відповідно, зараз ми очікуємо перших кроків і очікуємо реальних дій і справ. І тоді ми, як народні депутати, український народ, зможе оцінити новообраного президента, який сьогодні прийняв присягу в Верховній Раді України. Що стосується розпуску українського парламенту, ну, ми давним-давно казали, що потрібно перезавантажувати і загалом владу, і Верховну Раду України. Таким чином президентські вибори – це був перший етап перезавантаження. Зараз буде, я думаю, найважливіший етап перезавантаження українського парламенту. І, можливо, ще будуть проголосовані ті законопроекти, які наголошував пан Зеленський ще в цьому скликанні, це зняття депутатської недоторканності, ну і, можливо, нове виборче законодавство. Я думаю, що зараз лідери фракцій саме з того питання проводять нараду і таким чином, чи буде знижений бар'єр там до 3%, яка буде система, чи пропорційна за відкритими списками, як ми вже, ви знаєте, прийняли в першому читанні виборчий кодекс, чи просто буде пропорційна система, чи буде стара система 50 на 50, 50 мажоритарки, 50 пропорційні. Пане Олеже, от пан Зеленський ще сказав, акцентував увагу на кримінальній відповідальності за незаконне збагачення. Скажіть, от на вашу думку народного депутата, на якому етапі взагалі, от ви ж спілкуєтесь зі своїми колегами з різних фракцій, очевидно, на якому етапі взагалі ця тема у Верховній Раді і в чому ж проблема? Ну, незаконне збагачення, якщо воно незаконне, то тут вже має бути, ну, апріорі відповідальність, правда? Кримінально бажано. Чому це все питання так важко якось просувається? Прошу, будь ласка. Ну чому? Ви знаєте, що було подання народних депутатів окреме до Конституційного суду, і Конституційний суд скасував ту статтю про незаконне збагачення, чим і забрав головний інструмент боротьби з корупцією в антикорупційних органах. І, відповідно, зараз є декілька законопроєктів щодо повернення цієї статті про незаконне збагачення, але законопроєкти є різні і є такі, що все одно минаючи, власне, це незаконне збагачення. Наприклад, є законопроєкт, який ми, по суті, свободівці подали, саме, щоб повернути ту статтю про незаконне збагачення, то, в принципі, в нас в такій редакції, як і був, от була та стаття, яку скасував Конституційний суд. Відповідно, я думаю, що саме ця Верховна Рада має і повернути ту статтю про незаконне збагачення і зняти депутатську недоторканність. Знову ж таки, ми, народні депутати від «Свободи», пам'ятаєте, збирали підписи, зверталися до Конституційного суду, але є два законопроекти. Ви знаєте, є президентський і є депутатський. Про що говорить депутатський, про який ми ініціювали «Свободівці»? Щоб зняти депутатську недоторканність вже і сьогодні. Про що говорить президентський, щоб депутатська недоторканність була знята з 2020 року, але один нюанс, що потім 226 голосів
І відповідно депутатську недоторканність можна продовжити там до 2025 чи 30 чи якогось там 50-го року. Відповідно, звичайно, що ми будемо відстоювати, щоб саме наш законопроект, який ініціювала «Свобода», був прийнятий в Верховній Раді щодо зняття депутатської недоторканності. Пане Олеже, таке останнє. Ви людина, яка знає цей матеріал. Ну, знову ж таки, ми неодноразово з вами, зокрема, говорили, що наплодили антикорупційних органів. Почалося все з НАЗК, пам'ятаєте, оці декларації електронні, потім було і НАБУ, потім спеціалізована антикорупційна прокуратура САП, потім і ДБР створили, а потім така теза пішла, що от такою вже фінальною точкою має бути створення антикорупційного суду, і це в цьому ланцюжку, так би мовити, вже все буде зрозуміло, НАБУ, САП, антикорупційний суд, і вже винні, так би мовити, будуть відповідати. Вже все постворювали, правда? І починається якась возня між цими органами, а про якусь антикорупційну діяльність, реальну, я маю на увазі, не йдеться. Чи не забагато понастворювали органів, на вашу думку? Прошу, будь ласка. На мою думку, небагато постворювали органів, але саме основне, щоб ті органи почали працювати. А для того, щоб вони почали працювати, то потрібна реальна політична воля, перш за все, президента України. Mm-hmm. І саме я вже наголошував, ми створили їх для того, щоб зламати олігархічну систему, корупційну, олігархічну. Mm-hmm. І відповідно, якщо буде політична воля теперішнього новообраного президента, який прийняв сьогодні присягу, відповідно, тоді буде результат, тоді буде працювати і НАБУ, і антикорупційна прокуратура, і тим більше зараз буде антикорупційний суд. І таким чином, можливо, буде реальна боротьба з корупцією. Тому що минула система, стара олігархічна, корумпована, вона зламала, і вона стала сильнішою, ніж антикорупційні органи. Пам'ятаєте, коли почала НАБУ з СБУ сваритися, ну, так, НАБУ так, так. З прокуратурою, і відповідно роботи ніякої не було і немає. І хотілося б справді, щоб антикорупційні органи запрацювали, запрацював антикорупційний суд, і реально ті, хто грабує державу, відповідали за злочини перед правовою судовою системою в Україні. Але для того ще треба багато-багато роботи, треба, щоб працювала і правоохоронна система, і судова система. Повірте мені, тоді будуть інвестиції, тоді буде зріст економіки, і українці зможуть повертатися заробітків і жити достойно на своїй багатій Богом даній землі. Пане Олеже, щиро дякую вам за те, що були з нами на зв'язку. Олег Осуховський, народний депутат України, позафракційний представник з українського об'єднання «Свобода», щойно з нами спілкувався у прямому ефірі.